Юрійович відбувалося в своєму палаці. Просто показати правду, чому вони насправді так реагували. Ми стоїмо на вулиці, молодь гукнули пісню з кінофільму «Собаче серце». Поставили дві ікони з образами Путіна. Насправді ми знаємо, деякі монастирі, де ці образи стоять насправді в московському патріархаті. От і все. Просто хочемо наголосити на тому, що вони моляться не тому Богу, що це взагалі не релігійний захід, а політичний. Якщо люди не всі розуміють, яким задурюють голову країна-агресор через релігію, то це проблема всієї країни, насправді. Чому вважаєте, що це політична акція? Ми тут політичне гасло, наприклад, не чули. Насправді політична акція, тому що якщо подивитися, хто все це фінансував, і на самому початку і Новинський був там причетний, Вілку взагалі йшов попереду колони. Ці політики дуже сильно піарять весь цей захід. З боку Російської Федерації взагалі почалася якась там несамовита істерика стосовно того, що тут якісь націоналісти будуть нападати на них, бити, тому що не дають їм висловлювати свою думку. Ми приїхали сюди просто мирно висловити свою думку і отримали напад. Наприклад, на Іру, на нашу напала якась жінка, і, в принципі, вона мало не постраждала, значить трималась на ногах. Хоча ми абсолютно мирно себе поводимо. Ваша позиція, можна дізнатися? Ви вважаєте, що зараз доцільно ці хресні події входити в Київ? Сьогодні були повідомлення про допові пристрої, які знищені. Наскільки це безпечно і прийняла ваша позиція? Насправді ми знаємо, що на вчорашній день була домовленість з керівництвом церкви, з правоохоронними органами про те, що вода припинається в зв'язку з загрозою і так далі. Їм запропонували автобуси, вони нібито погодились на те, щоб, причому автобуси, які фінансуються фактично за наш кошт, для того, щоб забезпечити їм безпечний прохід до Києва, до Володимирської гірки. Вони на сьогодні порушили цю домовленість, причому, коли вони виходили з церкви, досить агресивно себе вели, проривалися і так далі. Вони просто самі провокують до себе якусь певну агресію, мабуть, чекають, можливо, знаєте, якісь наймані групи є, які збираються їх ж самих, що з ними зробити, якесь силове протистояння. А ви можете поплакатися, але ж це ви сюди приїхали, а не вони до вас? Ну дивіться, ми приїхали взагалі мирно, так? Якщо люди реагують агресією на мирний вислів своїх думок, вибачте, ми тоді показуємо, хто насправді на кого нападає, хто агресивно відноситься до іншої думки, взагалі до українців. Дякую, що представитися. Ковіта Катерина, громадська організація «Автомайдан Київ».